Відпустили під особисті зобов'язання. Такий запобіжний захід ввечері 25 вересня обрав жовтневий суд Маріуполя директорці департаменту освіти та науки Донеччини Надії Оксенчук. Її підозрюють у зловживанні службовим становищем та службовому підробленні. З 23 вересня у приміщенні бухгалтерії департаменту у Слов'янську детективи головного управління поліції проводять обшуки. Вони проводять згідно з ухвалою суду. За кримінальним провадженням, відкритим за статтею 191 Кримінального кодексу України, це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Посадові особи, які причетні до розкрадання держкоштів, наразі встановлюються. Респонденти звернулися до тимчасово виконуючої обов'язки директорки департаменту освіти та науки Тетяни Сідашевої. Будь ласка, все, до слідчих. Все. Більше з цього. Нагадаю, на час слідства Надію Оксенчук від посади відсторонили. На дзвінки журналістів вона не відповідає.